Дивіться в новинах. Українська школа в передчутті кардинальних змін. Виробничі потужності Львівщини зросли. Подробиці підготовки до наймасштабнішого пісенного конкурсу Європи. Підсумовуємо день. Мої вітання. Освітянське нововведення. Проект «Нова школа. Українці в передчутті кардинальних змін». Про такі освітянські реформи цього тижня у Львові розповіла міністр освіти та науки Лілія Гриневич. У відомстві планують суттєво змінити навчальні плани всіх класів. Найбільше це торкнеться молодших. Чиновники хочуть зробити все можливе, аби діти змалку не втратили натхнення до навчання. По-новому навчатимуться першокласники, які переступлять шкільний поріг уже наступного року. Для цього на базі 100 українських шкіл реалізовують відповідний пілотний проект. На Львівщині до нього долучаться 4 школи. Суть полягає перейти від школи, де дітей напихають знаннями, до школи компетентностей 21-го століття, школи для життя. Що таке компетентності? Вони складаються не тільки зі знань, а це знання і вміння їх застосовувати для практичних ситуацій, для особистого і професійного розвитку, а також цінності, які допомагають виробляти дітям ставлення в морі тієї інформації, в якій вони знаходяться в інформаційному суспільстві. Для цього наступного навчального року міністерство планує перепідготувати 22 тисячі педагогів. Поступово оновлюватимуть і базову школу. Ми переглянули на відкритій платформі ЕдЕра програми 5-9 класу на предмет оновлення змісту і на предмет запровадження компетентнісного підходу за 4 напрямками. Громадянська освіта, фінансова грамотність, безпека і охорона здоров'я дитини і 4-й напрямок – екологічна спрямованість, навколишнє середовище. З часом випускні класи навчатимуться не 2 роки, а 3, адже за 10 і 11 класи діти не можуть визначитися із вищою освітою, переконують у міністерстві. Після нововведень школи самі складатимуть навчальні плани та інтегровані курси, адже зараз учні старших класів вивчають аж 25 предметів, і їх забагато. Вони не можуть приділити належної уваги тому, що їх найбільше цікавить, підготуватись до зовнішнього незалежного оцінювання і вдаються в основному до репетиторства, деколи жертвуючи цим час на навчання в самій школі. Тобто ми бачимо, що система не працює тут правильно на інтереси дитини. Аби ознайомитися із нововведеннями, до Львова приїхали керівники усіх обласних освітніх департаментів. Міністр у Франковому виші дала старт всеукраїнській нараді. Протягом 2 днів педагоги обговорюватимуть зміни прийдешньої реформи. Ірина Качмарик, Тарас Фомін, новини. Виробничі потужності Львівщини зросли. Цього тижня відновив роботу Жидачівський целюлозно-паперовий комбінат. Це одне з найбільших підприємств цієї галузі в Україні. Також на чесько-українському підприємстві з виготовлення бетонних виробів відкрили 2-гу лінію виробництва. Більше про розвиток області та її виробничі потужності розкаже Марта Янко. Цей звук чули усі мешканці Жидачева. Саме він сповістив про відновлення роботи целюлозно-паперового комбінату. Після майже 3-річної перерви виробництво знову налагоджено. Це вперше за останні роки, після 2,5 років простою, відновлюється робота не маленького підприємства, а великого гіганта, який має вплив на всю економіку України. Для відновлення цього комбінату було інвестовано більше 1 мільйона доларів. І, що дуже важливо, сьогодні йде стабільне погашення заборгованості по заробітній платі. Я переконаний, що ми тільки на початку шляху відновлення економічної могутності України. Підприємство спеціалізується на виробництві паперу та картону для гофрування. Вже за кілька місяців на комбінаті обіцяють вийти на максимальну потужність. Зараз йде наладка технічних параметрів. Близько 3-4 місяців ми вийдемо на ті потужності, ми плануємо вийти на ті потужності, які ми запланували. Ми вийдемо на максимальну потужність і в переробці макулатури це буде становити 6-8 тисяч макулатури в місяць. А от у Пустомитівському районі області на чесько-українському підприємстві відкрили 2-гу лінію виробництва. Тут виготовляють різноманітні бетонні вироби для українського ринку. Нова лінія в 2 рази збільшила можливості. Ми за зміну можемо виготовляти 500 квадратів, 2 зміни, це дасть можливість робити 1000 квадратів.
Сировина вся вітчизняна приходить з Житомирської області, з наших кар'єрів Львівщини і Франківщини, то цемент. Облаштування другої черги лінії по виробництву бетонних виробів та бетонного вузла інвестували більше 11 мільйонів гривень. Тут створили 12 робочих місць, а більшість процесів у новому цеху автоматизовані. Мартенко, Назар Петуляк, новини. В Україні запустили електронний сервіс із інтерактивною мапою сміттєзвалищ Львівщини та України загалом. Ресурс допомагає оперативно виявити незаконні сміттєзвалища та стихійні засмічення і відповідно відреагувати на них. Кожен може зайти на сторінку сервісу, зареєструватися і залишити повідомлення про звалище. Ця інформація виробляється та надсилається у вигляді звернень громадян до відповідних органів. Також електронний сервіс включає мобільний додаток, який дозволяє кожному громадянину України сфотографувати будь-яке сміттєзвалище та надіслати фото на веб-портал. На сьогоднішній день ми бачимо багато випадків, коли сміття переважно зі Львова з'являється по всій Україні, в тому числі і на Львівщині, на територіях підприємств, закинутих підприємств, в полях, в ярах, в лісах. Екологічній службі немає можливості патрулювати всю територію області. Тому, якщо люди, які один, наприклад, з таких випадків десь зауважить, то мають можливість швидко повідомити про це Мінприроди. Тим часом третина сміттєвих майданчиків у Львові переповнена. Станом на ранок в місті не вивезено сміття з 416 сміттєвих майданчиків. Найгірша ситуація в Сихівському і Франківському районах. Найкраще прибирають у центрі міста та біля закладів охорони здоров'я. Контейнерні майданчики Галицького району повністю очищені від сміття. Не вивезли сміття також із 19 майданчиків закладів освіти. У Львові відреставрували Вірменський дворик. Роботи із впорядкування тривали 2 роки і на його реставрацію витратили майже 1 мільйон гривень. За цей час в подвір'ї замінили каналізацію та водопровід, на що витратили понад 560 тисяч. Також впорядкували територію подвір'я Вірменського собору з домінантою дворика – колоною Святого Христофора, що коштувало понад 340 тисяч гривень. Подвір'я замостили збереженими плитами з доповненням бруківки. Подбали і про освітлення та озеленення, кажуть фахівці. До слова, реставраційні роботи ансамблю Вірменського собору активно підтримує вірменська громада Львова та колеги-історики з Польщі. Загалом в місті відновлюють сакральні пам'ятки культурної спадщини міста та світової спадщини ЮНЕСКО, серед яких і Вірменський собор. Тут взагалі не проводилися ніякі реставраційні роботи. Якщо б ви подивилися на фотографії цього дворика дворічної давності, тут був асфальт і тут був паркінг. Цей дворик є привабливий для туристів, тут дуже багато туристичних груп і фактично звідси добре видно вівтар Голгофа, тому це було досить складно зробити таку масштабну роботу. Ми перебуваємо в одному з найяскравіших куточків Львова. Наша співпраця розпочалась 2006 року. Тоді вперше тут появились польські консерватори, і ми налагодили співпрацю з вірменською громадою. Зберігаючи спадщину вірменської громади, зберігаємо спадщину багатокультурного Львова. Це є наша спільна спадщина. Далі про те, як готуються до фіналу Євробачення в Києві, яким буде День музеїв та новини спорту. І не лише про це, тож залишайтеся з нами. Продовжуємо стежити за новинами з наймасштабнішого пісенного конкурсу Європи. Зараз з нами на зв'язку журналістка ТРК Львів Анастасія Годиму. Тож, Настю, тобі слово. Вітаю, студія, вітаю, Христина. Нагадаю, що ми зараз перебуваємо у Києві біля головної сцени Євробачення 2017. До речі, цікаво, що цю сцену будували 8 тисяч годин. І сцена – це суцільна проекція з екранів, яка перевтілюється під кожного учасника, під кожного шоу-учасника. Ще цікавим є те, що от зараз закінчилася репетиція усіх учасників, їх є 26. Репетиція була ідентичною до того, що буде відбуватися завтра. Розписано повністю все посекундно. Бачила сценарій, там розписано абсолютно все посекундно, навіть розписані рухи кожного учасника. Це робиться для того, якщо у фіналі завтра, 13 травня, щось станеться, вони, власне, організатори зможуть підкласти
репетицію, те, що відбувалося зараз. Це насправді дуже складний процес організації. Іноземні учасники надзвичайно вражені цією організацією, вражені сценою, кажуть, що їм дуже комфортно в Україні, комфортно в Києві і комфортно на цій сцені. Нагадаю, що також будуть мати виступ Руслана, буде мати виступ онука і Джамала, переможниця минулорічного конкурсу. Чому Євробачення важливе для України? Поспілкувалися ми з одним з ведучих, Тимуром Мірошниченком, Наталі Прямомова. Всім все дуже подобається. Всі в захваті від нашої сцени, від роботи всієї цієї техніки, від тої ідеї, від втілення цієї ідеї, як все цього року відбувається. Ну, дійсно, ми можемо зараз вже 100% казати, що Євробачення відбулося на найкращому світовому рівні. Отже, нагадаю, що Євробачення, фінал Євробачення буде завтра, 13 травня. Не пропустіть, а ми для вас готуємо цікаві сюжети. Студія. Дякую, Настю. Анастасія Годима з майданчику Євробачення в Києві. Нагадаю, завтра ввечері глядачі оберуть артиста-переможця Євробачення 2017. Міжнародний день музеїв цьогоріч відбудеться в Підгорецькому замку. 18 травня з нагоди свята всі музейники приїдуть до замку, аби відсвяткувати свій день та подивитися на сценічне виконання історії солдата Ігоря Стравінського. Це буде сценічна драма для читця, трьох танцівників та інструментального септету. Захід відбудеться о 20:00. Присутніми можуть стати всі охочі. Ціна такої насолоди коштуватиме 150 гривень. Організатори обіцяють море вражень. Цікава дуже музична феєрія, опера, балет «Історія солдата Ігоря Стравінського», написана рівно 100 років назад десь на загумінках Першої світової війни. З тим всім, ось з тими ідеями ми втікаємо зі Львова і їдемо до Підгорецького замку, щоб все це показати там, все це пережити там, оскільки вважаємо, що там повинно бути життя. Вистава стосується часів Першої світової війни і після Першої світової війни. Це історія людини, історія солдата, трішки іронічна, трішки сумна, трішки печальна. Пережив Першу світову війну Підгорецький замок. В Підгорецькому замку не раз через нього переходив фронт, не раз там були руйнування. Унікальну авторську техніку створення картин заснувала львівська художниця писати картини металом. Роботи талановитої майстрині побували на виставках в Україні, Європі та Канаді. Наразі 8 нових творів можна побачити у Львові. Перша виставка Ярослави була ще 8 років тому. Авторській техніці майстрині роботи без жодної краплі фарби. Для створення полотен вона використовує дерево та метал. Основна центральна робота така, тобто це такий поліптик з 5 частин. Вони виконані на дошці. Це дерево, воно оброблене, опалене. І це така досить така стара технологія, яка застосовувалася для зберігання деревини, тобто коли її опалювали, потім обробляли воском. Це вже не перша виставка майстриню у Львові. У галереї переконують, що кожного разу художниці вдається здивувати відвідувачів. Багато людей відвідує виставку, багато знають Славу, знають як талановитого балетницю, як експериментатора. І справді приїжджають і з інших областей, фотографують для когось, якщо не можуть самі бути тут. Дерево майстриня обробляє власноруч. Відтінків досягає за допомогою хімічних реакцій. Переконує, що кожен матеріал має свою енергію та структуру. І наші теперішні якісь вчинки, вподобання, якісь там, ну не знаю, будь-що, воно все ж таки зумовлено тим, що було колись. То я би хотіла, щоб ці роботи спонукали до чогось такого, до пізнання, до взаємодії. Ідея використовувати в картинах метал виникла зовсім випадково, пригадує художниця. А з незвичною технікою вона ознайомилась ще під час навчання в Академії мистецтв. Олена Данило, Анатолій Лопаченко, новини. А інша львівська майстриня відроджує давнє українське ремесло витинанки. Її твори зіткані з символів. Кожен з них має особливе значення. Своїми роботами художниця вже підкорила паризьку публіку. Зараз презентує їх у Львові. Витинанки для Дарії – хобі ще з дитинства. Навчали майстриню цього ремесла батьки. Починала з невеличких витинанок, тепер ж дійшла до масштабних робіт. Я за освітою скульптор, але маю трьох діток і була в декреті довгий час. І за цей період почала займатися витинанкою, щоб творчо якось себе реалізувати.
І так як закінчила кафедру монументальної скульптури, то не побоялася взяти великий формат. Майстриня розповідає, що натхнення черпає з української символіки. Своєю роботою намагається популяризувати мистецтво ветенанки, яке в Україні зникає. Звичайно, вони були не такими, колись я їх трошки осучаснюю, видозмінюю. Як бачите, експериментую з матеріалами, тому що під дощем папір не повісиш. Зазвичай колись робили це все з паперу. Це вже не перша виставка художниці у Львові. Своїми роботами вона підкорила не лише українську, а й світову публіку. Дуже багато класних відгуків, люди фотографуються, не всі розуміють, що це вирізане вручну. Ми пояснюємо, розказуємо, що це дуже кропітка робота. Зараз художниця працює над новим проектом дитячого книжкового форуму. Окрім того, займається оформленням різноманітних мистецьких заходів. Олена Данило, Анатолій Лопатченко. Новини. Львів'ян та гости міста зустрічали піснями та танцями. В холі Львівського вокзалу відбувся мистецький флешмоб. Глядачами стали й французькі школярі, які вперше відвідали Україну. Таким чином Львівська залізниця вирішила привітати всіх подорожуючих із прийдешнім Днем Матері. Нагадаю, це свято традиційно відзначають у другу неділю травня. Традиційно тут, в центральному залі головного вокзалу Львівського, ми проводимо флешмоби з силами і самодіяльних колективів, і професійних артистів. І сьогодні в нашому концерті приймають участь колективи Львівського палацу залізничників, артист-соліст Володимир Питель. Наші гості дуже вдячні за такий теплий прийом, вони вражені. Зразу витягнули фотоапарати, почали фотографувати. І це сприяє іміджу України. І на цьому в мене все. А далі дивіться новини спорту. Затишного вечора. Вітаю. Час новин спорту на ТРК Львів. Кращі снайпери України вже у Львові. Наше місто приймає всеукраїнські змагання із кульової стрільби «Юний динамівець». Їх проводять на спортивній базі «Динамо». Детальніше у сюжеті. Вісім найкращих команд зі всієї України протягом двох днів демонструватимуть свої стрілецькі вміння. Для юних спортсменів турнір є чудовою нагодою набратись досвіду і випробувати свої сили серед однолітків. Змагання в нас традиційні, вони кожного року проводяться для спортсменів 18 років і молодших. У них є залікові мішені і перед заліковою серією дається час на пробну серію. Пробно вони стріляють необмежену кількість, тільки обмежений час 15 хвилин. А далі йдуть вже залікові, відповідно, пістолетники стріляють по 5 пострілів мішень і гвинтівочники по 2 постріли мішень. Дарія стріляє з Вальтера уже 7 років. Таке захоплення у дівчини не випадкове, адже її батько – мисливець і часто бере дочку на полювання. На змаганнях вона показує найвищі результати. Напруження було високе, тому що змагання серйозні. Суперники на останньому рівні. Я сподіваюся, що все буде добре. Не всі представники виступають ідеально. Проте львів'янка Анастасія не засмучується. Адже в трійку лідерів вона потрапила. Дівчина сподівається, що до кінця змагань покаже кращий результат. Тренер хотів, щоб я попала краще, але я старалась. Ну, так вийшло. Але, в принципі, я задоволена, тому що саме тут я попала так погано, і в мене є до чого йти далі, щоб далі я стала кращою і кращою. Змагання завершиться 14 травня. За підсумками всіх етапів буде визначено кращих у особистій і командній першості. Реабілітуватись перед власними вболівальниками. Після виїзної поразки від Вінницької Ниви гравцям Винниківського руху протистоятиме футбольний клуб «Інгулець-2» з Петрового, що на Кіровоградщині. З яким настроєм готуються гравці до звітного поєдинку – дивіться далі. Останні приготування до гри проти команди з Петровська зроблено. Настрій у хлопців після поразки у Вінниці не найкращий, але до бою вони готові. Пригнічений настрій після поразки, але готуємося на всі 100%. Нам потрібна тільки перемога, тому готуємося серйозно. Після поразки в Вінниці, так сказати, не дуже хороший настрій, але постараємося вже в наступній грі підняти його. В лазареті команди залишається лише один Святослав Козловський. Всі інші футболісти мають шанс вийти на поле у суботу. Всі, хто хоче, хто здоровий, всі будуть грати. Тільки Святослав Козловський, він десь під кінець, я думаю, під дві останні гри будемо надіятися, що він прийде в загальну групу. А так тільки він один. Щодо суперника, то для другої команди «Інгульця» весняна частина чемпіонату не надто вдала. Лише у минулому турі гості з Петровська перемогою над аутсайдером Поділлям перервали свою шестиматчеву безвиграшну серію.
ми будемо грати до кінця, ми будемо старатися демонструвати той футбол, який вимагається від, зокрема, іменно ця команда «Рух», будемо атакувати. Як вийде, покаже час. І я думаю, що на все свій час, я думаю, що у нас повинно це вийти. Тому що я розумію прекрасно, що хочеться в короткі терміни це все зробити, але є такі перешкоди, як виїзні ігри для нас. Як перемагати суперника, виниківчани вже знають, адже у першому колі «Рух» на виїзді переграв «Інгулець-2» з рахунком 3-1. На домашній арені підопічні Руслана Мостового обіцяють не менш цікаву гру і запрошують всіх любителів спорту номер один у світі прийти і підтримати улюблену команду. Адже разом ми сила. Запрошую всіх глядачів футболу, вболівальників, шанувальників футболу на матч 30-го туру в суботу. Я щиро всіх запрошую на наш матч. Всіх болівальників, ваша підтримка нам дуже потрібна, і ми чекаємо вас на стадіоні. У Львові вперше у цьому сезоні відбувся чемпіонат з футзалу на відкритих майданчиках. Львів'яни та гості міста мали змогу подивитися на матчі між відомими футзальними командами. Приурочили спортивну подію до Дня Львова. Як відбувалась гра, бачили і наші журналісти. Цими вихідними гравці львівських футзальних команд знову вийшли на відкритий майданчик міста. А все заради того, аби відновити славні традиції таких спортивних змагань. Сьогодні я задоволений, що наші партнери, наші колеги знайшли можливості, щоб деякі команди відновити, деякі створити. І ми сьогодні стартували і надіємося, що щосуботи саме тут буде проходити свято футзалу. Участь у чемпіонаті взяли 8 футзальних команд. Усі охочі, які приєдналися до відкриття сезону, мали змогу спостерігати за цікавими поєдинками львівських спортсменів. Чемпіонат проходить два етапи. Ми зараз граємо перше коло, граємо команди між собою і пізніше перерва. І ми з кінця серпня будемо грати плей-офф. Це буде до двох перемог. До чемпіонату приєдналися і юні гравці команди «Інтерфутзал». Кажуть, обрали спортивну школу футзалу не випадково. Мене це зацікавило і я пішов себе попробувати. Назар Іванович, наш тренер, мені щось побачив і так далі займаюся ним. На чемпіонаті клуб мав змогу відновити свої виступи на аматорському рівні. Ми показали приклад, що приватна школа футболу може себе розвивати. Ми створили умови для того, щоб діти займалися футболом. І нас повірили. До слова, це був лише перший тур змагань. Такі відкриті ігри відбуватимуться протягом усього літнього сезону. А уже в вересні відбудеться фінал чемпіонату. На сьогодні це все. Більше про спорт дивіться у суботу о 18:00 у черговому випуску «Спорт Панорами». І підписуйтесь на нашу сторінку у Фейсбуці «Спорт на ТРК Львів». Дякую за увагу і бувайте здорові! Одяг ведучих від фірмового магазину марки «Леся Українка».